Цими вихідними Дніпропетровськ перетворився на справжню Мекку для баскетбольних фанатів. Саме тут, у місті з найдовшою в Європі набережною, 17 квітня відбувся третій в історії України баскетбольний матч зірок. Підхід до організації цьогорічного шоу відрізнявся своєю масштабністю. Реклама на телебаченні, радіо та друкованих ЗМІ, зовнішня реклама безпосередньо в Дніпропетровську. Тож залишитися осторонь цієї події люди, які люблять спорт, не могли. Очень интересно сходить посмотреть, потому что наверняка будет что-то интересное и будет много очень известных людей в спорте, в баскетболе. Конечно, собираюсь с друзьями, обязательно. Как же без этого? Такие события случаются довольно редко у нас, вот, поэтому, конечно, да. Упродовж двох місяців над проєктом паралельно працювали у Києві, де базується офіс Асоціації баскетбольних клубів України «Суперліга», а також у Дніпропетровську, де частину своїх оргпитань вирішувала команда баскетбольного клубу «Дніпро». Моє мнение, чисто суб'єктивно, все, що було можливо і невозможно, ми постарались зробити. Звісно, одним це було б невозможно, поэтому здесь работала команда, и баскетбольного клуба Днепр. Здесь работала и плотно взаємодія з Суперлігою. Здесь помогали і городские власти, і обласні. Місцем проведення змагання було обрано спорткомплекс «Метеор», найновіший палац спорту в Україні, який вміщує понад 6 тисяч глядачів. До матчу зірок Суперліги залишалося ще 2 дні, а у палаці спорту вже кипіла робота. Подійства можна було не лише безпосередньо в спорткомплексі «Метеор», а й лежачи вдома на дивані у прямому ефірі на загальнонаціональному телеканалі. Звісно, з відчуттями у залі не порівняти, проте завдяки роботі найкращої телевізійної групи в нашій країні телеглядачі побачили найяскравіші моменти шоу. А подивитися було на що. Високу планку у конкурсі захисників встановив Ілля Шемосюк. Він не тільки відмінно пройшов дистанцію трішки більше, ніж за 20 секунд, а й завершив її ефектним ударом згори. Головним його конкурентом став Кевін Тікс, який відстав від гравця Пульсару більше, ніж на 1.5 секунди. Швидше за обох пройти усі перешкоди у першому раунді зміг лише Микола Вільховецький, який вже перемагав у подібних змаганнях 2008 року. Ілля у фіналі пройшов доволі надійно, проте поліпшити свої результати не зміг. А от Микола розвинув у фіналі по-справжньому космічну швидкість. 19,5 секунд – абсолютно найкращий результат і чергова перемога 21-річного дніпропетровця. Я перемогу присвячаю всім тим, хто болів за мене. Яку роль у змаганнях снайперів відіграють нерви і правильне налаштування, продемонстрував Нік Вільямс. Львів'янин не впорався із хвилюванням і здобув лише 6 очок за відведену хвилину. В сезоні він закидає понад 40% триочкових. Не зміг пробитися до фіналу і дніпропетровець Денис Іванов, який поступився лише 2 китками Віктору Кондратовцю та Олександрові Рибалку. Кожен з них у попередньому турі здобув по 19 очок, що додавало інтриги. Проте фінальний підхід ветеран кривбасбаскету провалив, записавши до свого активу лише 14 очок. І капітану Ферро ЗНТУ для здобуття титулу слід було лише уникнути зайвих помилок. Що він з успіхом і зробив, здобувши цього разу 18 очок, чим підтвердив своє реноме першокласного снайпера. Змагання найкращих данкерів Суперліги дали можливість вболівальникам побачити майстерність Чарльза Томаса, Майкла Фрейзера, Костянтина Глазиріна, Макса Адама Конате і Павла Ревзіна. У відбірному раунді у кожного з учасників було по 2 спроби, аби переконати компетентне журі у тому, що саме він має бути у фіналі конкурсу «Слемданк». Конате, Фрейзер і особливо Ревзін не тільки демонстрували вміння частково долати закони гравітації, а ще й з уболівальниками спілкуватися встигали. Однак їхні данки, на думку журі, не витримали конкуренції з ось цими баскетбольно-акробатичними виступами Глазиріна і Томаса. Представники Дніпра і Ферро стали фіналістами і закрутили справжню інтригу у боротьбі за титул. Глазирін зробив акцент на дальність польоту.
Томас відповів данком з навісу Хендерсона, коли м'яч відскочив від табло 24 секунд. Обидва отримали максимальні десятки і продовжили боротьбу у другій фінальній спробі. Данк із таким замахом від Глазиріна знову максимально порадував журі та публіку. Але й Томас отримав заслужені оплески вболівальників та лояльність суддів за такий кидок з переводом м'яча під ногою. Рівні показники учасників подарували фанам незаплановане задоволення у вигляді однієї додаткової спроби. В ній Костянтин Глазирін двома руками майстерно закрутив ось такий млин. А Чарльз Томас перелетів колег з баскетбольного цеху. Знову паритет в оцінках. І журі вирішує, що переможців цього разу двоє. Добряче розігріта видовищними конкурсами публіка дочекалася на матч зірок. Хоча спочатку здалося, що всі свої емоції глядачі виплеснули ще до початку гри і розпочали гравці за цілковитої тиші. Зала «Метеору» оживала переважно після вдалих днів дніпропетровців і не мало значення, чи виступають вони за «Легіон», чи то за «Зірок України». Безвідмовно впливав на гостей свята і традиційний спосіб – подалі розігнатися і щодуху закласти згори. Тож рівень гормону радості зростав дуже швидко і скоро досяг максимальної концентрації. Чи то через те, що командою іноземців керував Звєздан Мітрович, чи через спортивний азарт, баскетболісти у темно-синій формі майже від самого початку гри захищалися доволі серйозно. Це змусило їхніх опонентів діяти переважно з дистанції. Здалеку били всі, але найбільшою несподіванкою став влучний кидок В'ячеслава Кравцова. Це були його перші результативні дії з-за 6 метрів протягом всього сезону. Але не менше оплесків, ніж колега по амплуа, зірвав Григорій Хижняк. Він підкорив публіку не лише дальніми китками, а й майстерним дріблінгом. Кожна фірмова фішка центрового будівельника сприймалася публікою на ура. Жодних сумнівів відносно того, хто заволодів серцями вболівальників, не було. Утім, знайшлося там місце і для суперників. Майкл Фрейзер завоював симпатиків своїми польотами. Джон Дегроуд – стрімкістю дій і бажанням догравати кожен епізод. А Джерод Хендерсон, не соромлячись, демонстрував свої емоції, чим веселив і публіку, і партнерів. Не лишили глядачів без солоденького і запорізькі шоумени Чарльз Томас і Кевін Тікс. А їхній партнер по команді Стівен Бурт виконав політ найвищого пілотажу, який став окрасою всього поєдинку і без того не позбавленого ефектних епізодів. Так зірки «Легіону» розійшлися не на жарт і спромоглися захопити лідерство у середині матчу. У складі української команди натомість розігрався Максим Пустозвон. Його 27 очок стали найкращим результатом матчу, і якби на останніх секундах зірки України вирвали таки перемогу, то титул MVP був би неодмінно його. Проте легіонери продовжили традиції попередніх років і спромоглися відстояти перевагу у 2 пункти. Одесит здобув серед легіонерів найбільшу кількість очок. В'ячеслав Кравцов всі свої влучні китки закинув у першій половині матчу, потім відзначався виключно блокшотами. Найкориснішим гравцем матчу «Зірок Суперліги» став представник БК «Одеса» Джон Дегроуд. Після не надто вдалого виступу у конкурсі триочкових, американець вирішив показати у грі, що кидок все ж його головна зброя. В зірковому матчі Дегроуд атакував з чудовим відсотком реалізації. Він здобув 20 очок, ставши найрезультативнішим серед легіонерів, і допоміг своїй команді здолати українців. Найцікавішим у конкурсі слемданків був Чарльз Томас, тому що він показав найкраще шоу. Вони ще не пробували тренера, так, да? Отак через тренера пригати. Я думаю, що це було взагалі супер. Якби за найкращу підтримку колег-баскетболістів давали приз, то його неодмінно отримав би Джерод Хендерсон. Єдине, чого не зробив американець, так це не вийшов із камерою на паркет під час матчу. Хендерсон знімав все і всіх, при цьому встигав заводити і публіку, і гравців під час конкурсів. Українським улюбленцем дніпропетровської публіки у матчі «Усіх зірок» став Григорій Хижняк. А танцювальний номер із групою підтримки за його участі – однією з найсмачніших родзинок шоу. Найбільше сподобався гравець будівельника, який танцював з дівчатами із групи підтримки. Ти теж вмієш так танцювати? Думаю, так, але вже не цього разу.
Слава Україні! Героям слава! Вечірка для учасників матчу усіх зірок вдалася на славу. І якщо на початку хтось мляво реагував на заклики танцювати і брати участь у веселих конкурсах, то згодом танцмайданчик був переповнений. Вже на вечірці і організатори дійства, і функціонери, які стежили за якістю перебігу шоу, не приховували радості від побаченого. Адже свято таке вдалося. Я пройшов цей етап, коли я сиджу в напряженні і сліджу за кожним, щоб там не було ошибки, где-то какие-то не шероховатості, просто получав удовольствие. Реально, і реально получав удовольствие. Поймав себе на мислі, що я реально получаю удовольствие від цього праздника. Матч усіх зірок Суперліги 2010 завершено.